Небезпечна Сара. У Німеччині з'явилася нова партія, яка виступає за діалог з Росією та припинення поставок зброї Україні. Що це за політсила? Чому її лідерку Сару Вагенкнехт називають німецькою подругою Путіна? І чи є у нього у нового союзу політичний потенціал? Тетяна Логунова розкаже більше. В яскраво-червоному у велику німецьку політику. Сара Вагенкнехт – колишня зірка партії «Ліві». Тепер очолює власну політичну силу. Нова партія без зайвої скромності іменна. Союз Сари Вагенкнехт за здоровий глузд і справедливість. Принаймні, поки що. Ця заява залишиться до загальних парламентських виборів. Після них, коли партія консолідується і, сподіваюся, буде представлена сильною фракцією в Бундестазі, ми підберемо назву, яка не буде містити мого імені. Програма нової партії ще в роботі, утім ключові моменти вже представлені. Союз Сари Вагенкнехт хоче обмежити прийом біженців, обіцяє менш фанатично боротися із захистом клімату і виступає за припинення поставок зброї Україні та переговори між Києвом та Москвою. Треба говорити, щоб побачити, чого можна досягти. Багато країн півдня закликали до переговорів. Папа Римський, Китай. Я не вважаю, що вони безперспективні. Навпаки, ця позиція «ми не будемо говорити, бо нічого все одно не вийде» не дасть жодного результату. За такі заяви фрау Вагенкнехт вже охрестили німецькою подругою Путіна. Сама вона будь-які зв'язки з Москвою категорично заперечує. Але є дивний збіг. Рік тому, коли Вагенкнехт проводила біля Бранденбурзьких воріт великий мітинг з вимогою не давати українській армії зброю, видання The Washington Post опублікувало цікаву статтю. Посилаючись на дані західної розвідки, журналісти повідомили, Кремль вирішив серйозно взятися за Німеччину. Мовляв, представники російської уряду активно контактують з правими та лівими політиками, щоб створити потужну антиукраїнську силу, яку може очолити саме Сара Вагенкнехт. Тоді політик теж все заперечувала, а за кілька місяців раптом вийшла з партії «Ліві» і швидко створила власну політичну силу, бо накипіло. У нас є федеральний канцлер, який здається безмовним, навіть коли він виголошує довгі промови. У нас є опозиція, яка насправді значною мірою підтримує політику влади. А потім ми дивуємося, чому люди виходять на протести. Ми заснували нову партію саме для того, щоб побороти неправильну політику, некомпетентність і зарозумілість, які розділяють нашу країну і ставлять під загрозу нашу демократію. Чи прорветься новостворена партія у велику німецьку політику, поки сказати важко. Утім, потенціал в неї є. Союз Сари Вагенкнехт може перетягнути виборців у лівої та ультраправої партії, послабивши ці проросійські політичні сили. Це плюс. Мінус – за нову партію можуть проголосувати німці, які не задоволені політикою великих традиційних партій, але не готові обирати ані лівих, ані правих популістів. У виборчих бюлетенях Союз Сари Вагенкнехт з'явиться вже у цьому році. Влітку партія піде на вибори до Європарламенту, а восени побореться за місця у земельних парламентах трьох східних німецьких земель. Ці голосування і стануть першим тестом суспільних настроїв і репетицією виборів до Бундестагу. Союз Сари Вагенкнехт – не перша проросійська партія Німеччини. В Бундестазі вже сидять ліві та альтернатива для Німеччини, які виступають за діалог з Росією. Політичних друзів Путін має і в інших країнах Європи. В Угорщині та Словаччині вони при владі – це Фідес Віктора Орбана та словацька соціальна демократія Роберта Фіцо. В Нідерландах вибори нещодавно виграла ультраправа партія Свободи Герта Вілдерса. А в Австрії нарощують рейтинги праві популісти на чолі з Гербертом Кіклем. Ну і, звісно, куди ж без Франції. Багаторічна лідерка ультраправого національного об'єднання Марін Ле Пен, згідно з соцопитуваннями, має всі шанси виграти наступні президентські вибори. Вони ще не скоро, утім, посилення позицій проросійських сил – тривожний сигнал, на який треба реагувати і Євросоюзу, і Україні. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.